Постачання російської нафти сорту Соукл для індійської компанії Інден Ойл Коп затримується через труднощі із здійсненням оплати. Це примушує найбільший нафтопереробний завод Індії використовувати свої резерви та закуповувати більше нафти на Близькому Сході. Інде Ойл Коп єдиний державний нафтопереробний завод, який уклав щорічну угоду на закупівлю різних російських сортів нафти, включаючи Соукл від підрозділу Роснефті Сахалін 1. Державні індійські нафтопереробні компанії розраховуються з росіянами в дирхамах валюті об'єднаних арабських еміратів після того, як уряд радив їм відмовитися від використання китайського юаня, хоча приватні нафтопереробні компанії все ще використовують юани через відсутність альтернативи. Сплатити за нафту з родовища Соукел стало проблематичним через те, що юридична особа Сахалін один не змогло відкрити рахунок у банку в Об'єднаних Арабських Еміратах для отримання платежів в дирхамах. Indian Oil Коп повинен був отримати шість вантажів нафти Соукл з кінця листопада до грудня, включаючи танкер NS Сенчери, який минулого місяця потрапив під санкції США. Зараз ці вантажі в основному перебувають в районі Індії та Шрі-Ланки, тоді як NS Сенчери направляється до Сінгапуру. Напередодні Байден схвалив санкції проти іноземних банків, що допомагають Російській Федерації в закупівлі військових товарів, включаючи банки з Об'єднаних Арабських Еміратів. Хоча справа з нафтою не безпосередньо пов'язана із цими санкціями, ймовірно, емірати стали більш обережними, щоб уникнути потрапляння під інші обмеження з боку США.